8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни знову зросла кількість ворожих обстрілів. Минулої доби найманці здійснили 20 вогневих нальотів. Били на всіх напрямках. Трьох українських бійців поранено. Бойовики активно застосовували міномети, зокрема і важкі, 120-го калібру. Найбільше мінометних ударів зафіксовано поблизу Кримського на Луганщині. У штабі операції об'єднаних сил, кажуть, українські армійці були змушені відкривати вогонь у відповідь. За інформацією розвідки, одного бойовика знищено, шістьох поранено. Представники Росії в контактній групі в Мінську уникають переговорів про Азовське море і Керченську протоку. Про це заявила представниця України в контактній групі Ірина Геращенко, виданню «Крим Реалії». За її словами, Кремль також ігнорує пропозицію української сторони встановити пункт спеціальної моніторингової місії ОБСЄ у Керчі. Адже Росія і її представники в усіх групах мають чітку установку на заморожування цього питання, додала Геращенко. Мольбертом і фарбами на Рівненщині поранених бійців лікують за допомогою арт-терапії. Докладніше про реабілітацію мистецтвом розкажуть наші кореспонденти. Малюю єнотика. Справді я за цими тваринами дуже давно спостерігаю. Галина старанно виводить свою першу картину. На полотні вже можна впізнати екзотичну тварину. Воно заспокоює, тобто ну, ти думаєш про картину, а не якісь пробуденні справи, які пересікаються з спогадами звідти насправді. Тим більше в ці дні, 2 роки назад, я втратила багатьох побратимів. У тендітної білявки за плечима 2 роки в армії. Вона аеророзвідниця. За мольбертом хоче забути те, що було на війні. Була спочатку волонтером, потім в правому секторі, 54-й бригаді і в 46-му батальйоні Донбас України. Контракт закінчився в вересні, зараз є невеличкі проблеми зі здоров'ям. Павло навпаки готується воювати. Поки він на ротації замінив зброю на пензлі, каже, малює вже третю картину. Зображую нашу вселену. Якби в моєму розумінні це, що нам треба берегти землю, не знищувати друг друга, а те, що я бачив напередові, не світлодарську дорогу. Вони досі ніколи не малювали, проте повернувшись з війни, ветерани АТО, немов справжні митці, виливають на картини свій внутрішній світ. Чудово, не перестарайся. Якось так. Вже гарно і пішов, все гарно і гарніше, все гарніше. Я просто туди дивлюся, там такі є плями цікаві, то я їх трошки попідводив. На заняттях з арт-терапії жодних правил. Художниця пропонує бійцям не замислюватися над сюжетом, а просто брати фарбу і фантазувати. Ми працюємо скоріше не на процес, не на результат, а більше на процес. Займаємось хлопцями, які ніколи не малювали і думали, що не вміють малювати. Ми переконуємо їх в зворотньому. Такі творчі заняття у Рівненському обласному госпіталі проводяться щотижня. Проєкт започаткували волонтери. Відтоді минув майже рік. За цей час бійці створили сотні картин. Це, кажуть медики, один із найдієвіших методів психологічної реабілітації після тяжких нейротравм та інсультів. Чоловіки сильні, вони не жаліються, їм нічого не болить. Ну, все добре, добре відносно. І коли такий чоловік малює на малюнку, він виходить на свою емоційну, душевну сторону. Тобто ця сторона, вона дає йому ефект ресурсу. Деякі з робіт продають на аукціонах. З їхнього дозволу ми робимо такі аукціон-продаж на сторінці Фейсбуку. У нас є така сторінка «Сила добра», де ми виставляємо такі лоти. І хто купує, там кошти передають хлопцям. Стіни госпіталю також прикрашають роботи бійців. Нині тут лікуються до сотні пацієнтів. Богдан Журавель, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. У Львові на тротуарі машина медиків наїхала на матір з дитиною. На відео з камер спостереження видно, як вона врізалася в людей. Жінка з дитиною дивляться у протилежний бік, тому авто не помічають. Швидка збиває пішоходів і, не зупиняючись, проїжджає ще кілька метрів. Дивом минулося без жертв. До лікарні жінка з дитиною дісталася на таксі. Машина швидкої тим часом поїхала на виклик, куди прямувала.
Україну накрив південний циклон. У більшості регіонів налипання мокрого снігу, хуртовини, сильні прояви вітру, на дорогах ожеледиться. Напередодні негода вирувала у Закарпатті. ДСНС попереджає про небезпеку сходження снігових лавин у Карпатах та суїв снігу на дороги. А столична влада звернулася до водіїв з проханням не користуватися авто без нагальної потреби та не паркуватися у непередбачених для цього місцях. У КМДА попередили автівки, що заважатимуть проходженню снігоприбиральної техніки, евакуюватимуть. Третій рік у воді. Мешканці одного з будинків Мукачева потерпають від постійних затоплень. Дах споруди такий дірявий, що найменші опади потрапляють в оселі. Втім, комунальники на скарги людей не реагують. Чому? З'ясовувала Мар'яна Мартин. 5 років тому Олександр із сім'єю заселився у цю квартиру в Мукачеві. Тут народилася його молодша донька. Коли дитина трохи підросла, чоловік вирішив зробити ремонт. Та замість того, щоб братися за фарбування кімнати, розставляє тази, щоб не затопити сусідів знизу. От так ми і виносимо воду, вичерпуємо. Будь ласка. Все, що тече у нас сюди. Теж із того шва. От. В туалеті у нас біда величезна. Стеля майже у всій квартирі підтікає. Від вологи скрізь пліснява. Як результат, часто хворіють діти. А живе родина Сахнових фактично в одній кімнаті. Єдиній, яку не заливає водою. Тут спить моя старша донька. Тут вона спить, тому що в дитячій спати вона не має можливості. Я сплю на кухні, жінка з дитиною спить тут. Навіть у невеликий дощ оселю підтоплює. У зливу ж заливає не тільки квартиру Олександра. То вже до нас протікало із 5-го поверха. Зверталися в ЖЕК. Наобіцяли золоті гори, ну поки що. Як кажуть, воз і нині там. А такий вигляд має дах. Може розірвати тут. Ось десь, особливо, де вишка, от можете зняти десь. Десь вона взагалі все крошиться. У міській раді запевняють, питання вже взяли на контроль. Це вже наша внутрішня сільськогосподарська організація, яка виграла тендер. І та повинна проводити поточні ремонти. А чому не провели? Ну, це вже буде розслідування наше внутрішнє. Я думаю, що ми виправимо цю ситуацію, щоб офіційно обстежити і запропонувати кошти в бюджеті міста. Сім'я Сахнових сподівається, що наступного року нарешті зможе переселити дітей у окремі кімнати, а підлогу прикрашатиме килим, а не тази. Можна заклеїти дірки. Треба заклеїти дірки. Ну, от так от. Навіть дитина розуміє, що треба заклеїти дірки. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Півмільярда доларів має виплатити Північна Корея за тортури і смерть американського студента Отто Вормбєєра. Таке постановив суд у Вашингтоні за позовом батьків хлопця. Нагадаю, 2016-го Вормбєєра звинуватили у крадіжці пропагандистського плаката в КНДР та засудили до 15 років тюрми суворого режиму. Незабаром після цього він впав в кому. У такому стані хлопця повернули до США торік, але за кілька днів він помер. Рішення суду є радше символічним, бо не існує механізму, як примусити Пхеньян платити. У КНДР усі звинувачення відкидають. Син колишнього лівійського диктатора Муамара Каддафі Сейф Аліслам просив Кремль про допомогу на президентських виборах наступного року. За даними видання Bloomberg, він написав листа Путіну та передав його через дипломатів. Просив про фінансову допомогу та посередництво РФ у перемовинах з іншими політсилами в Лівії. Нагадаю, Сейфа Аліслама схопили за кілька місяців після повалення режиму його батька Муамара Каддафі у 2011-му. 2015-го його засудили до страти серед звинувачень викрадення, убивства, розкрадання державних грошей. Однак пізніше він потрапив під амністію, а згодом оголосив про балотування на посаду президента Лівії. У Бангкоку із забрудненням повітря допомагають боротися водомети. Величезні розпилювачі води поставили в центрі міста. Місцева влада сподівається, що краплі вберуть у себе пилюку і бруд, і якість повітря у тайландській столиці поліпшиться. Минулого тижня у Бангкоку зафіксували червоний, дуже високий рівень забруднення. Ситуацію обіцяють виправити уже за тиждень. А поки що мешканцям радять без потреби не виходити на вулицю або ж носити захисні маски.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.